Добрий день, вас вітає автомобільна програма «Мотор ТВ». Сьогодні у нашому випуску багато чого цікавого. Починаємо з новин. З 15 лютого в дилерській мережі корпорації «Укравто» в кредит можна не тільки придбати автомобіль, але й встановити на нього газобалонне або інше додаткове обладнання, наприклад, автомагнітолу або сигналізацію. Це стало можливим завдяки новій кредитній програмі, яку корпорація «Укравто» розробила разом з партнерами – банком «Руський стандарт» та компанією «Експрес-кредит». Акційних пропозицій насправді дві. Обрати ту, що більш до вподоби, може клієнт-автовласник. Перевага першої така. Додаткове обладнання можна отримати в розстрочку на 4 місяці. Відсотки за користування кредитом в цьому випадку практично відсутні. А друга пропозиція передбачає плату в розмірі трохи більше 1% в місяць. Її перевага в тому, що кредит надається строком на 9 місяців, а отже його повернення не буде переобтяжувати бюджет автовласника. Преимущество наших кредитных предложений заключается в том, что первое фактически не является кредитом, это рассрочка, которая не требует оплаты за предоставление вам денежных средств на период 4 месяца. Второе предложение рассчитано на более длительный промежуток времени, это 9 месяцев, однако тут существует совершенно небольшая процентная ставка, всего лишь чуть больше 1% в месяц. Ключовою перевагою програми «Додаткове обладнання в кредит» є простота і оперативність оформлення кредиту. Унікальність даного предложення заключається в тому, що, во-первых, кредит либо розстрочка оформляється непосредственно на сервісних підприємствах «Укравто», прямо у нас в автосалоні, либо на СТО. Второе, то, что время оформления такой рассрочки кредита занимает всего лишь до часа. Третье – это то, что мы не требуем справки о доходах, что намного упрощает процесс выдачи кредита. Четвертое преимущество нашего предложения заключается в том, что сумма кредита либо рассрочки до 20 тысяч гривен, чего хватит вам для установки совершенно любого дополнительного оборудования. И в том, что начинаем устанавливать дополнительное оборудование, мы сразу после положительного ответа от банка по вашему кредиту. Для отримання кредиту потрібен мінімальний пакет документів – паспорт, ідентифікаційний код, технічний паспорт на автомобіль і рахунок-фактура із зазначенням вартості додаткового обладнання. При цьому довідка про доходи не потрібна. Сам процес оформлення документів потребує не більше 1 години часу. 23 лютого компанія Renault Україна влаштувала у Криму чоловіче свято. Цей день став справжнім випробуванням на мужність для автомобільних журналістів країни. Зараз про це. Компанія Renault Україна влаштувала шикарний тест-драйв, який став справжнім екзаменом водійської майстерності журналістів та технічних можливостей повнопривідних автомобілів Renault. Для підкорення гірських кримських доріг було надано вже знайомий в новому обличчі Renault Koleos та популярний Renault Duster, який з лютого пропонується на ринку з дволітровим двигуном в бензиновій версії. В дизельній – півторалітровий. Мы считаем, что двухлитровый двигатель будет пользоваться большой популярностью, потому что украинские клиенты любят автомобили с мощным двигателем. И этот двухлитровый двигатель, который становится на Duster, это та же модификация, почти та же модификация двигателя, который становится на Clio RS, спортивный автомобиль. Это позволит клиентам Duster получить больше удовольствия от вождения, больше драйва в условиях 4x4, в недружных условиях, которые вы сегодня видели. Тест-драйв пройшов у складних зимових умовах. Запропонований організаторами маршрут виявився нелегким. Даними шляхами проходять найвідоміші перегони країни – Ялта-раллі. Довжина дистанції склала 140 кілометрів, які містили в собі підйом на гору Айпетрі, слизький спуск Соколини, підкорення лісового кабанячого перевалу та повернення на базу через Орлини зі смачним привалом на Байдарських воротах. Тест-пілоти зіштовхнулись з різноманітним покриттям. Глибока колія, лід у поворотах, гравій та сухий асфальт. Іншими словами, тест-драйв виявився більш ніж повноцінним. Да, я зараз на Дастері, от на двухлітровому на бензині. Їхав дуже агресивно, дуже швидко і, чесно говоря, отримав істинне удовольствие і вважаю, що правильне місце і правильне час. Особливу цікавість журналістів визвав Renault Duster, зокрема, знайомство із робочими характеристиками двохлітрового силового агрегату. Появление двухлитрового мотора в линейке Renault Duster
делает этот автомобиль еще более выгодным, привлекательным и более универсальным. Теперь Duster хорош на высоких скоростях. Сьогодні лінійка силових агрегатів для Renault Duster нараховує 4 мотори. Це добре відомі двигуни – бензиновий обсягом 1,6 літри потужністю 102 кінські сили, 2,5 літрові дизелі, які видають 85 та 90 сил, та дволітровий бензиновий двигун. Ну, дизельная, понятно, это тяга, хорошая как бы динамика вместе с тем, но и бензин, в принципе, не сильно отличается, то есть по таким совокупным ощущениям двигатель-коробка, то тоже продемонстрировал хорошую и тягу, вот особенно при подъемах заснеженных можно было прочувствовать. Двигун працює в тандемі з шестиступеневою механічною коробкою і з вдало підібраними передаточними числами. Шестиступенчатая механическая коробка передач, которая устанавливается на эту машину, чувствуется, что у двигателя потенциал больше. То есть на этой машине, даже когда едешь по трассе, хочется уже включить даже седьмую передачу. Честно говоря, они короткие. Первая, вторая передача, такое ощущение, что они обе для трогания с места. Это, конечно же, хорошо подходит для движения по внедорожью. З першого погляду зовнішність Renault Duster видає його позашляхову суть, що підкреслено ще і технічними можливостями. Автомобіль створено для безпечного руху будь-якими шляхами, доказом чого став зимовий кримський тест-драйв. В версії 4х4 водій може обрати будь-який з трьох режимів керування приводом. В режимі 4х2 ведучою залишається передня вісь. Режим LOCK забезпечує рівномірний розподіл обертального моменту на передній та задній мости. І в режимі авто розподіл обертального моменту відбувається автоматично, в залежності від щеплення коліс із дорогою завдяки електромагнітній муфті, яку запозичено у Nissan. Сніжні ловушки, які у нас сьогодні зустрічались на трасі, автомобіль проходить без болезней. Даже не было никакого намека на пробуксовку колес, потому что снизу буквально с 1500 оборотов двигатель тянет, и при этом на любой передаче можно контролировать машину. Renault Duster – конструктивно простий автомобіль, тож, поза сумнівами, є надійним та ресурсним. Під час руху будь-якими дорогами усі пасажири відчувають себе комфортно. Шикарные настройки подвески, она комфортная, энергоемкая, ее невозможно пробить ни на одной яме, ни на одном хабе. Duster – это просторный автомобиль, в якому не будет тесно 5 пассажирам. Мы ехали сегодня на перевалах, у меня в машине было 4 человека плюс груз. Ехали по плато, по ровным дорогам, и, в общем-то, я остался искренне доволен. Теперь весь вопрос в ценах. Эту машину. Чтобы, важно, чтобы он не оказался чрезмерно дорогим, потому что все-таки это Duster, это по-прежнему, ну, будем говорить, доступный, я не хочу употреблять слово дешевый автомобиль. Ще одним героєм зимового тесту став Renault Koleos, який суттєво змінився в новому обличчі. Від попередньої версії автомобіль успадкував високий кліренс та гарні технологічні можливості. На українському ринку Koleos пропонується з дволітровим дизелем потужністю 150 кінських сил та бензиновим двигуном обсягом 2,5 літри, який видає 170 коней. Несмотря на те, що Koleos без труда покорив горний сніжний перевал, я бы сказала, что это все-таки типичный городской кроссовер, который приятный в управлении и комфортный по ощущениям. Система повного приводу від Nissan дозволяла впевнено їхати на автомобілі крізь глибокий пухкий сніг. Знайти снігову пастку для Koleos було неможливо. Простіше було знайти недосвідченого водія. Але навіть новачкові буде складно поставити перед Koleos нездійсненні завдання. Адже електронні помічники, якими оснащено автомобіль, миттєво виправляють усі помилки початківця. На нем можно спокойненько, аккуратненько ехать по колее, снежной, по льду, он хорошо себя ведет, но постоянно при нажатии на педаль газа, при нажатии на педаль тормоза чувствуешь, как вмешивается в работу электроника. Она выставляет автомобиль прямо, она его выравнивает, она его осаживает, и поиграться, как-то динамично поводить машину уже не получается в тяжелых условиях. В Renault Koleos безліч зручностей. Наприклад, ключ-карта із функцією «вільні руки», автоматичне стояночне гальмо, круїз, двозонний клімат-контроль. В салоні багато корисних відсіків та поличок, загальним обсягом біля 70 літрів. На варті активної безпеки знаходяться АБС, система курсової стійкості та система допомоги під час спуску або підйому. Попри підступні умови нашого тест-драйву, автомобіль навіть не натякнув на те, що йому важко на такому бездоріжжі. На сьогоднішній день в Криму не знайшлося таких місць, де б не змогли проїхати Renault Koleos та Duster. We'll be right back.
Нещодавно у столиці відбулося головне автоспортивне свято. Урочиста церемонія нагородження переможців та призерів прямо зараз. Урочиста церемонія нагородження пройшла під гучною назвою «Герої автоспорту 2011». Близько 300 спортсменів з 7 різних дисциплін автомобільного спорту стали головними героями свята. Новий керівний склад Автомобільної федерації України організував підсумкову урочистість з великим розмахом. Я взагалі хочу, щоб Україна була уважаемой страной. Скажем так, автоспорт – это одна из составляющих успеха страны. Ну, мечтать, как говорится, не вредно, конечно. Но на сегодняшний день все-таки планы по развитию Автомобильной Федерации и по развитию спорта все-таки нужно привести все в соответствие и создать нормальные условия для спортсменов, для организаторов, для спонсоров. То есть, я считаю, что это очень важно. Принципово новий підхід до проведення церемонії нагородження дає сьогодні надію на підвищення статусу автоспорту в країні. Основная проблема в том, что это абсолютно не освещается ни в телевидении, ни в прессе. И вот новое руководство федерации, и мы вот приложим все силы возможные именно для популяризации, в первую очередь, автоспорта. Великі плани розвитку автоспорту в Україні вже починають втілюватися у життя нинішніми керівниками федерації. На 2012 год, я думаю, это будет такой достаточно сложно переломный год. Мы хотим сделать его более популярным, уделить больше развитию детских видов спорта, для того, чтобы у нас была смена поколений, было откуда черпать вот эти недра наших героев, которые придут и будут в будущем ставить рекорды, побеждать в соревнованиях и представлять нашу страну на мировом уровне. Насправді, становлення професійного спортсмена відбувається саме з юного віку. Наприклад, усім відомо, що багато шановних ралістів – вихідці з автокросу, який по праву вважається кузнею кадрів. Тому сьогодні на маленьких чемпіонів України в автокросі вже можна покладати великі надії. Я виступаю в автокросі вже багато років, а в цьому році у мене з'явився тренер Ніколай Петрович Соболєв. І він вчить дуже добре, ми з ним знайшли спільний язик. Щоб стати чемпіоном країни, вже у цьому віці необхідно володіти такими вольовими якостями, як сила духу, завзятість, сміливість та стійкість до важких фізичних навантажень. Чимало мужності потрібно і від батьків, які повинні мати величезне терпіння і вміло приховувати свої переживання від того, що відбувається у спортивній боротьбі. В Артемовську я перевернувся і три рази, і остановився, у мене заглох мотор. Я его завел и поехал. Я встал в этом заезде первый. Ось такий він – нелегкий шлях до заповітних перемог і високих титулів. А зараз докладно про героїв чемпіонату України з раллі. У національному класі У-9 володарями титулу чемпіонів у класі стали Денис Бондарів та Олександр Загоскін з Дніпропетровська. Екіпаж на вітчизняному ЗАЗі показав вражаючі результати, а також швидке та красиве пілотування, завдяки чому завоював серця багатьох уболівальників. У національному класі У-10 беззаперечними переможцями і володарями почесного титулу чемпіонів країни стали Денис Сидоров та Олександр Бондарів із Донецька. Год сложился наилучшим образом. Получили, на мой взгляд, максимальное количество опыта и хорошего, и плохого. И получается, что к следующему сезону мы готовы уже намного лучше, чем были к этому чемпионскому готовы. Поэтому требования, естественно, повторить именно свое достижение и показывать уже более высокие времена на допах, на спецучастках. Дебютний рік для екіпажу, який виступає за команду «Нанопротек», став більш ніж вдалим. За результатами сезону 4 перемоги з 6 можливих дозволили спортсменам завоювати абсолютну перемогу у класі. Ну, звісно ж, було стільки всього непонятного, стільки всього нового. Вот, а потом со временем появился даже азарт. Вот я уже думаю, что третьей гонки, да, уже появился некоторый азарт спортивный. Хотелось уже рваться только к победе, то есть хотелось только побеждать. Вот, уже даже другие места как-то немножко огорчали.
класі у 11 звання чемпіонів, а також майстрів спорту України отримали Валерій Вартанян і Андрій Дімов із Дніпропетровська. Екіпаж стабільно провів сезон. На кожній гонці вони фінішували на подіумі. Завдяки трьом перемогам спортсмени завоювали золото достроково. У монопривідному класі А7 титул чемпіонів у класі здобули кияни Юхим Важиєвський та Євген Кочковий. Дебютний рік виявився для спортсменів досить вдалим. Навіть незважаючи на те, що екіпаж не виграв жодного зі змагань, стабільний фініш і призові місця у сукупності принесли достатню кількість очок для перемоги. Да, сезон был дебютный, очень интересный. Сложился, как видите, удачно. Я стал чемпионом, мы стали чемпионом с моим штурманом. Было интересно, было сложно. И я чувствую, что нам еще надо много учиться, тренироваться, чтобы дальше достигать результатов и выступать хорошо. У повнопривідному національному класі У-12 чемпіонами в класі стали Сергій Хом'як з Дніпропетровська та Юрій Кузьмінов зі Львова. Запорукою вдалого сезону для спортсменів стала стабільність. В активі екіпажу – єдина перемога на перегонах у Чернівцях, яка і принесла вагому кількість залікових очок у сезоні. Спочатку було складно, потім нам улыбнулась удача, сильні пілоти или ломались, или попадали в аварию. Ну и так мы повезло нам. Мы подиум за подиумом и пришли к чемпионскому званию. У повнопривідному класі N4 абсолютним переможцем чемпіонату України з ралі 2011 року серед перших пілотів став Валерій Горбань. Спортсмен вдало провів сезон, поєднуючи свої виступи на чемпіонаті світу і в країні. Это долгожданное такое чемпионство, которое мы шли 9 лет. Ну, мы очень рады. Ну, непростой сезон сложился. У меня было много разных штурманов, к которым приходилось и на чемпионате мира менять штурманов, и на чемпионате Украины. Но это всегда тяжело, привыкать там в новом составе экипажа. Ну, мы с этой задачей справились, так что я думаю, в следующем сезоне у нас таких перетрубаций не будет. За сумою набраних очок, абсолютним переможцем чемпіонату України з раллі у заліку других водіїв став Євген Червоненко, який встиг виступити в сезоні з обома пілотами сімейної династії Салюків. Я ніколи не думав, що повернусь. Є пословиця «Ніколи не говори ніколи», що в 51 год я став абсолютним чемпіоном України. Я был семикратным чемпионом Украинской ССР советской, но никогда не был чемпионом независимой Украины для развития демократии, которой положил много сил. Що ж, ще одна сторінка в історії вітчизняного автоспорту перегорнута. Країна дізналася імена героїв 2011 року, а спортсменів тепер чекають нові старти і нові досягнення. При цьому нинішній промоутер чемпіонату України з раллі, компанія «Червоненко Рейсінг», обіцяє спортсменам захоплюючий спортивний сезон нового рівня. Прошлый сезон и успех Ялты подтолкнули меня сделать международную серию, которая в этом году совпадает с чемпионатом. Все международные гонки «Червоненко Ралли Челлендж Интернешнл» и такой формат чемпионата позволит украинским гонщикам всем захватывать места не только в чемпионате Украины, а и в Кубке Европы и в зачете Production RC. А это прямой путь к вашим спонсорам. То есть я стараюсь сделать для всего раллийного пелетона. А мені залишається нагадати, що наші сюжети ви можете побачити на сайті motor.tv.com.ua. До зустрічі! Хай щастить!